Уже в 20-те тернопільські пластуни будуть поширювати Вифлеємський вогонь миру по домівках, церквах, установах, школах. На запалені ялинки пластуни передадуть громаді міста Вифлеємський вогонь. В неділю вогонь передадуть церквам Тернополя, а далі вже буде по сиротинцях, по установах, по партнерах, до депутатів також ми принесемо вогонь миру. На Тернопільщині його будуть передавати аж до різдвяних свят, до Святої Вечері, щоб кожна домівка змогла запалити цей вогонь миру на Святу Вечерю.